Лами, леви, вовки та гірські кози стали справжніми лікарями для вимушено переміщених осіб, що приїхали на Закарпаття з зони бойових дій. Українці змушені постійно ховатися від ракетних ударів росіян, тому приїздять у Синевир відпочити не лише тілом, а й душею. Розслабляє, тому що там у нас, в Сумах, по 8-10 сирен на день. І дітвора бігають в бомбосховище. І ми туди прийшли. Отдихнуть, да, почути тишину цю. Пенсіонери вже от просто... виє, ті зарази лізуть, а воно виє в нас там, виє. Да. І ми це приїхали, пенсіонери, трошки відпочити. Дехто приїздить сюди вперше. Деякі туристи вже ж стали постійними відвідувачами у екопарку «Долина вовків». Понятно, що війна і війною. Ми уїжджаємо, дочка сюди приїжджає. Хоть вона з убіжища не вилазила, півгода з убіжища не вилазила, в Сумах. Це мені заряд, я отримую заряд емоцій, я розслабляюся, і все-таки більш-менш отакі екскурсії, отакі поїздки, отакий відпочинок дуже потрібен. Тому що люди все время на емоціях, все время в страхі, але приїжджаєш, ти забуваєш про все. Особливо від побаченого в захваті діти, адже вони найбільше страждають від подій, що зараз відбуваються в Україні. Війна залишає свій слід на кожному. Тому, аби наповнити дитинство своїх дітей і хорошими спогадами, батьки привозять малечу у Карпати. В Києві ми в Київському зоопарку ми їх не знайшли, не побачили, можливо. І то ми сказали, будуть льви, то ми приїхали. Ми подорожувати любимо. Тим більше Україною зараз дуже така ситуація не дуже приємна для нашої держави, для нашого народу. То ми зараз більше так і по Україні, і так. І дитині більш цікаво. Дмитрові найбільше до вподоби леви та козлята. Вони особливо вразили маленького відвідувача. Для Віті, для Шайтель, Вольках, Львов. Львов. А кого ти годував? Львов, тигров. А прийде ще, подобається? Так. Да. Поруч з малечею відпочивають і дорослі. Нам тут дуже цікаво, для дітей зробили такий відпочинок літній. Нам сподобалась тросина ферма, вовки. Далі будемо рухатися, побачимо, що ще тут цікавого є. Ти потрібен зараз людям, на вашу думку? Так. І чому? Обов'язково потрібен, тому що у зв'язку з війною хочеться десь трошки переключитися, отримати якісь емоції, особливо для дітей зараз під час канікул. Подихати свіжим повітрям, особливо в Карпатах, це дуже корисно. Емоційний відпочинок зараз вкрай потрібен кожному українцю. Тому відпочити тілом та душею є можливість у Синевирській громаді.